Розпочнемо із Чехії. Вона виділила кошти на власну ж ініціативу щодо закупівлі боєприпасів для України. Про це повідомив прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. Високопосадовець не уточнив, про яку саме суму йде мова. Проте відзначив, що до ініціативи вже приєдналося близько 20 країн. Чеський прем'єр додав, що ініціатива його країни не єдина можливість доставити, власне, це є єдиною можливістю доставити Україні боєприпаси в найшвидші можливі терміни. Той факт, що ініціатива зараз настільки широка, пояснюється тим, що це єдиний спосіб забезпечити Україну боєприпасами, необхідними їй для захисту. Для України надзвичайно важливо, щоб вона знала, що додаткові боєприпаси надійдуть протягом тижнів або місяців і могла, відповідно, адаптувати свою тактику. Серед країн, котрі вже приєдналися до ініціативи, зокрема Нідерланди, виділили 100 мільйонів євро, Норвегія – 153 мільйони доларів, Фінляндія та Швеція дали по 30 мільйонів євро. Литва при цьому виділила 35 мільйонів євро, ну а Німеччина покриє витрати на закупівлю 180 тисяч боєприпасів. Я нагадаю, що 20 березня міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський повідомив про отримання перших 300 тисяч снарядів. Він відзначив, що їх вже передали Україні. А от видання The Guardian раніше написало про те, що перші снаряди передадуть Україні вже в червні цього року. І я нагадаю, що зрушилася, зокрема, ініціатива чеська і завдяки Еммануелю Макрону. 17 лютого на Мюнхенській конференції президент Чехії Петр Павел оголосив про те, що Чехія знайшла 800 тисяч снарядів для України. На той момент мова йшла про 500 тисяч 155-мм боєприпасів та 300 тисяч снарядів 122-мм калібру. Наприкінці лютого, вже за тиждень після відповідної заяви чеського президента, лідерів європейських країн зібрав Еммануель Макрон в екстреному порядку. Він наголосив на необхідності надіслати Путіну сигнал рішучості та згуртованості європейських лідерів, а також дати зрозуміти російському диктатору, що той не зможе отримати перемогу у війні з Україною. На зустрічі в Парижі Макрон закликав європейські країни об'єднатися навколо чеської ініціативи та знайти кошти на фінансування боєприпасів. І вже тоді до чеської ініціативи доєдналися 15 країн. Ну а ще напередодні стало відомо, що Франція надасть Україні 78 самохідних артилерійських установок «Цезар». Про це повідомив голова Міністерства оборони Франції Себастьян Лекорню. Про їхнє виготовлення Франція заявила ще у січні цього року. Тоді ж Лекорню додав, що країна зможе виготовити у 2024 році близько 100 тисяч снарядів, 80 тисяч з яких підуть на потреби України. Лекорню додав, що Франція і Данія домовилися про фінансування самохідних артилерійських установок «Цезар», і така угода, вона дозволить досить швидко доставити відповідне озброєння в Україну. Самохідна артилерійська установка «Цезар», вона має калібр 155 мм, вражає цілі до 42 кілометрів, вона здатна забезпечити проходження мінних полів і полів загороджень, а також вражає цілі у вигляді живої сили та артилерійських батарей.